Героям слава надо відповідати. Ви місцеві всі мешканці? Не розумієте язик наш ще? І що не розумієте? Я зрозумів. Ми вас чудово розуміємо. Що, у вас все нормально? Все хватає? Ніхто не обіжає? Що? Я не знаю, хто такий Віталік. Ніхто не обіжає, все достатньо вам. Да? Як, ви раді українців бачите чи ні? Ну, поки ви... Саме головне, зрівняти з тим, як ваші військові зайшли в Бучу і Рипень, я вам хочу сказати, то... Саме головне, пити, їсти, є ще, да? Вообще хорошо, да? Ні, питань нема, дивіться, перед вами без зброї стою, щоб, ну, а то там роздувають, що ми вас тут катуємо в суд же, понімаєте? Ні, а це ваші новини преподносять, ну да, преподносять, що ми вас тут вбиваємо. У нас ні телефонів, нічого ми не знаємо. Вакуумі, да? Це ви нам тільки говорите, а ми не знаємо. Командир, прекрасно війни знаєш, пропаганда, все. Нагнітання. Спасибо вам, спасибо, да. Да. А так в этом отношении обеспечили, молодцы. Все, благодарю вас. Да. Все, берегите себя, удачи вам. Да. Удачи.